За вами слідкують. У Полтаві встановили понад 300 камер відеоспостереження. Вони розпізнають обличчя, номери авто та навіть втрачені коштовності. Всередині кожної камери монтована програма відеоаналітики, яка миттєво надсилає інформацію до спецслужб. Сервер вже працює в окремому приміщенні Полтавської міської ради. Тож, скільки коштів витратила влада для придбання такої системи та чи ефективна вона, дізнавалась наша Альбіна Коломієць. У Полтавській міськраді вже декілька днів повноцінно працює система «Безпечне місто». Понад 300 камер відеоспостереження слідкують за дорогами і вулицями міста. По-перше, це для жителів нашого міста. Цілком стало, я думаю, безпечніше. На даний час і на перехрестях аварії швидше порушників виявляють. І в темний період часу. У міській раді кажуть, що за допомогою додаткових очей зможуть приглядати й за комунальними службами. А ще правоохоронці матимуть змогу пильніше контролювати громадську ситуацію. Ми 3 дні тому отримали коди доступу до цієї програми і повноцінно почали користуватися цією базою даних. Вона дає нам можливість повністю контролювати ситуацію на території обласного центру, здійснювати моніторинг публічної безпеки в обласному центрі. Це дозволяє кол-центру 102 оперативно реагувати на будь-які правопорушення. Система «Безпечне місто» працює цілодобово. За нею спостерігають оператори, які працюють у відділі оперативного реагування. Однак не всі полтавці встигли ознайомитися із інновацією. Дуже позитивно. Преступність зараз вже дуже велика. Можна оприділити ж по записям. Очень хорошо. Молодці. Хай почаще виставляють всю Полтаву, і у нас менше буде преступлень. Знаєте, поліція, вона бездействовала і буде бездействовати. Камери, вони повинні стояти кругом, щоб було видно, на всякий случай. Що таки для міста, це добре. А як це буде працювати, ви ж знаєте. У нас починання хороше, а закінчується все це одним місцем. Якщо з камерою трапляються неполадки, оперативний відділ повідомляє про це в міськсвітло. Крім того, в майбутньому у нас також є мета використовувати цю програму для ідентифікації осіб, які перебувають у розшуку, для ідентифікації речей, які є викрадені і є в базі даних розшуку, тому що ця програма здатна розпізнавати викрадені речі, здатна розпізнавати по антропології і по частині обличчя. В майбутньому планують встановити відеокамери на всіх крайніх точках міста. А згодом можна буде ними керувати дистанційно і навіть повертати в потрібний бік за допомогою смартфонів. Поліція зверталася неоднократно в міську владу і просять додати таких камер, бо їм на деяких перехрестях, на деяких вулицях їх на даний момент не вистачає, не все вона захвачує. Однак така ж інновація обійшлася місту в копійку. На монтаж системи витратили близько 24 мільйонів гривень, а обслуговування системи коштує майже 2 мільйони в рік. Альбіна Коломієць, Станіслав Драчук, новини «Останній бастіон».